Вночі зухвало топором. На Січеславській набережні 37, проти ночі, понеділка, зрубали дерево. Ялинка впала на пішохідну частину та обірвала дроти. На місце приїхала патрульна поліція, а комунальне підприємство «Міськзеленбуд» попросили прибрати дерево з тротуару. Адже ця ялинка на балансі міста. Головний інженер комунального підприємства припускає, що дерево стало на заваді бізнесу, адже воно загороджувало вітрину гастропабу, який нібито незабаром має почати свою роботу. Те, що дерево рубають, помітили мешканці багатоповерхівки. Вони й повідомили журналістам 9 каналу. Топором зрубали оці от, мабуть, люди, які, щоб бачили їхню рекламу, та й все друге. Ми приїхали, нам сказали убрати. Ну, коли ми приїхали, подивилися, що визвали поліцію. Поліція приїхала, подивилась, як воно могло упати. Ви бачите, що зрубане воно. У Національній поліції зазначають, стосовно цього випадку відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Зломиснику загрожує щонайменше штраф або ж і позбавлення волі. Також ми зв'язалися із власником закладу. Він каже, зрубане дерево шокувало і його. Там прораб, який существує, він ходив, спрашував, ну, на самом деле ніхто нічого не знає. Як можуть ялинки загорожувати вікна, якщо це красота? Тут якраз таки з точністю до наоборот. Зачем тут гастропаб? Мы на самом деле сами разберемся.